Вони ще маленькі, але вже такі сильні. Щирі, відверті. Вони навчилися засинати під звуки сирен. Вони терпляче долають тисячі кілометрів. Вони чекають і вірять. І знають. Все буде Україна. Уехали далеко-далеко от дома. Дома осталась моя собака Ганика с папой, дедушкой и бабушкой. Мне очень неудобно тут, потому что скучать за родными это не сложно, но это терпеть надо. Когда ты хочешь приехать, ты не можешь. Зараз я дуже сумую, тому що не можу побачити своїх рідних, близьких. Не можу побачитися з друзями, не можу з ними покататися на велосипеді, коли гарна погода. Дуже хочу, коли закінчиться війна, щоб ми всі зустрілися, всі нормально порозмовляли, обійнялися. Прийняла Польща із-за того, що у нас в Україні почалася війна. І ми дуже-дуже сподіваємося, що ми повернемося додому. Ми потрібні один одному. Коли ми переможемо, ми приїдемо в Україну, та я в першу чергу обійму тата. Коли закінчиться війна, всі мої друзі повернуться додому. Ми підемо до школи, відзначимо безліч шкільних свят. І будемо жити в красивій, вільній, незалежній Україні. Слава Україні! Кривий Ріг – це Україна, все буде добре. Спасибо, солдати, що ви нас захищаєте від цих самолітів.